Починаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. 6 із 7. Над Дніпропетровщиною сили протиповітряної оборони збили 6 ворожих ракет. Херсон – це Україна. У Дніпрі запустили повітряну кулю на підтримку мешканців окупованої території. Зі 100-метрової висоти привіт передав і відкритий. Польоти на дронах, майстер-класи, лекції з астрономії та археології. У Дніпрі для дітей з Маріуполя провели 4-денний пізнавальний курс. І наситить, і від спеки врятує. Відкритий ділиться рецептом приготування холодного літнього борщу з рибою. Про це та інше більш детально. 6 із 7 знешкодили. Зранку ворог здійснив масовану атаку ракетами типу «Калібр» по Дніпропетровщині. 6 ракет військові збили над Дніпром та Синельниківським районом, повідомили в повітряному командуванні «Схід». У нашому місті уламки ракети спричинили загоряння. Рятувальники вогонь приборкали, ніхто не постраждав. Водночас був приліт у місті Покров Нікопольського району. Рашистський подарунок поцілив по приватному сектору. Там є руйнування житлових будинків, але, на щастя, люди не постраждали, зазначили у ДСНС області. Через вибухи зруйновано декілька приватних будинків, ще кілька будинках вибиті шибки. В одному з будинків сталася пожежа, саме в цьому будинку перебувало 6 людей. На щастя, з них ніхто не постраждав. Пожежу вже загасили, поряд виявили безпечні уламки від ракети. Неспокійно було і в Криворізькому районі. Вночі ворог вдарив з далекобійної зброї по територіях, що межують із Херсонщиною. У Зеленодольську поцілили по дачному масиву, у Великій Костромці – по одній з вулиць. Ракети влучили у трансформатор і пошкодили лінії електропостачання, повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Масштаби руйнувань уточнюються, попередньо люди не постраждали. А за кілька годин окупанти знов гатили по Зеленодольській громаді, поцілили в сільгосппідприємство. Зруйновано склади із зерном. Там зайнялася пожежа. Вогонь приборкували 10 рятувальників та 2 пожежно-рятувальні автомобілі. Після постійних обстрілів у межах населених пунктів та на прикордонних територіях залишається незліченна кількість нерозірваних боєприпасів. За минулий тиждень піротехніками ДСНС було знешкоджено 124 одиниці боєприпасів на територіях Зеленодольської, Апостолівської та Гречано-Подільської громад. А в Дніпрі відновлюють будинки та квартири, які постраждали через ракетну атаку наприкінці червня. Тоді від вибуху у городян, будинки яких опинилися поряд з місцем влучання та падіння уламків боєприпасів, знесло десяток дахів, зруйнувало стіни та вибило шибки в оселях. Нині комунальники полагодили шифер на деяких покрівлях та вирішують, як ремонтуватимуть ті, що потребують капремонту. А зараз на черзі заміна вікон. Усі роботи коштом міського бюджету. На цій неділі приїдуть замірщики, поміряють всі вікна, які будуть на сходових клітинах. А також буде, я думаю, що в цьому місяці зробимо заміну всіх вікон по сходових клітинах, які були пошкоджені. Тут везде стекла були, снаряди тут частично, ми повикидували, така деталь прям сильно влетіла в шкаф-купе, розстріляла його однозначно, тобто нехило, і по стінам, все, тут максимально повредила і диван. У міськраді кажуть, повідомити про пошкодження майна мешканці можуть за телефоном єдиної гарячої лінії. Правила виживання. Військові дали поради українцям, як поводитися під час обстрілів. Якщо стрільба зі стрілецької зброї заскочила вас вдома, негайно сховайтесь подалі від вікон та дверей. Якщо ви на дворі, знайдіть будь-який виступ та лягайте на землю. А якщо почуєте свист, а після вибух, падайте та закривайте голову руками або сумкою. Це, ймовірніше, артилерійський чи мінометний обстріл або авіаналіт. Після першого вибуху військові радять знайти будь-яке заглиблене місце – канаву, траншею, яму чи високий бордюр. Для схованки також підійдуть підземні переходи, метро та укриття. Якщо ви бачите димний слід чи спалах або чуєте залп запуску, лягайте та закривайте голову. Найімовірніше, це артобстріл. Перечекайте перший обстріл лежачи, а потім ховайтеся у заглибленому приміщенні. І пам'ятайте, чуєте сирену, йдете в укриття.
Бути готовим до всього у таких реаліях сьогодні живе кожен українець. Тому важливо знати, як правильно підготуватися до евакуації. Про це в проєкті «Довідка.Інфо» від Центру стратегічних комунікацій розповідають спеціалісти. Вони зазначають, евакуація важлива, адже так ви зберігаєте своє життя, а по-друге, дозволяєте нашим військовим ефективніше нищити ворога. Тому варто завчасно подбати про тривожну валізу. Зберіть необхідні речі, запас води, їжі та ліків. Підготуйте документи, паспорт, військовий квиток, пенсійне посвідчення та свідоцтво про шлюб і народження дітей. Інформацію про евакуацію дізнавайтеся з офіційних джерел. У разі евакуації з дитиною покладіть до її кишені записку з основними даними і місцем призначення. До дитячого рюкзака зберіть копії свідоцтва про народження дитини та паспортних даних батьків. У разі евакуації з твариною підготуйте її документи, запас корму та бірку з контактами. 22 школи, 75 кілометрів доріг, 7 лікарень. Ці руйнування на Дніпропетровщині – наслідки російської агресії. Детальна інформація про те, скільки й чого знищили рашисти на українських землях, і, зокрема, у нашому регіоні на інтерактивній мапі. Її можна переглянути на сайті «План відновлення України». Там дані по кожній області. Найбільше зруйнованих будинків на Донеччині – понад 17 мільйонів квадратних метрів житла. Лідер зі знищення доріг окупантами – Херсонщина – майже 4 тисячі кілометрів розтрощених автошляхів. А на Київщині, Харківщині, Донеччині, Луганщині та Миколаївщині зафіксована масова руйнація шкіл та лікарень. Херсон – це Україна. У Дніпрі у небо піднялася повітряна куля. Найменували її Херсон. Торік на борту цього повітряного птаха встановили рекорд України. Тоді аеронавти перелетіли над Олешківськими пісками, що на Херсонщині. Нині кулю запустили на підтримку жителів тимчасово загарбаної території. Насамперед – молоді, яка через окупацію не може повноцінно навчатися. Привіт від колективу відкритого зі 100-метрової висоти херсонцям передала й наша Анастасія Вільхова. На годиннику сьома. Синьо-жовта куля з гербом Херсона здіймається над Дніпром. Ще рік тому аеронавти саме на цій кулі піднялися над Херсонщиною. Тоді на чотирьох аеростатах учасники з Дніпра, Києва та Кам'янця-Подільського перелетіли Олешківські піски. Це найбільша в Європі пустеля – майже 1600 квадратних кілометрів. Ми запропонували усьому світу подивитися, на які красоти ми милуємось, коли в нас вільна Україна, коли Україна вона мирна. Це дуже неперевершена подія для мене, тому що я вперше побачила пустелю так близько. Ми підіймалися і опускалися дуже низько, до 900 метрів підіймалися і опускалися так, що заяць білий, великий заяць, він бігав. Сьогодні кулю пілотує Юрій. Він у справі вже 10 років. Теж разом з командою милувався Олешківськими пісками, тоді найвільний від загарбників Херсонщини. Участвували, я би сказав, в покоренні нашої пустині української. И очень грустно от того, что мы не можем сейчас вольно летать над всей нашей Украиной. І хоча поки куля може піднятися лише на 100 метрів, та дніпровські повітряплавці сподіваються, що скоро пролетять всією вільною Україною. Піднялися на висоту на підтримку українського Херсона сьогодні і студенти. Валерія навчається в Харківському виші. Через війну була змушена з-під обстрілів евакуюватися до Дніпра. Саме я з міста Харкова. Я навчаюся в Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. І ми на власні очі побачили, що таке війна. Я 24/7 спілкуюся зі своїми друзями. Це дуже страшно, коли люди не завжди розуміють, що таке війна. Підтримують молодь з окупованих територій, передусім і дніпровські студенти та абітурієнти. Ми тут всі зібралися для того, щоб підтримати окупований Херсон, щоб привернути увагу до того, що це наша земля, це Україна. Ми підтримуємо людей, які знаходяться на окупованих територіях. Ми хочемо, щоб вони не забували, що ми тут поруч, і якщо треба, то ми завжди прийдемо на допомогу. Разом з молоддю до акції доєдналися викладачі. Педагоги обіцяють всіляко допомагати студентам і сприяти вступникам. Ми викладачі всього міста Дніпра хочемо донести до
наших херсонців до того, що ми не байдужі до їхнього життя. Зараз відбувається, вже розпочалася вступна кампанія. Вступна кампанія по всій території України. І ми хочемо сказати, що наші абітурієнти, наші вступники, будь ласка, звертайтеся до наших вузів міста Дніпра. Ми будемо робити для вас все, для того, щоб ви стали студентами бюджетниками. Організатори акції підтримки сподіваються, що мешканці Херсонщини відчують їхню підтримку. З висоти побажали, аби територія якнайшвидше була звільнена від окупантів і куля знову пролетить над вільними Олешківськими пісками. Херсон – це Україна. Віримо в ЗСУ. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Геть усе, що нагадує про країну-агресорку. У Дніпрі продовжується дерусифікація і незабаром у місті з'являться 9 нових вулиць. На український лад переназвуть топоніми у двох районах – Амурнижньодніпровському та Новокадацькому. Зокрема, на мапі з'являться такі вулиці, як Аджамська, Сновська, Карпенкова, Плесова, Галушківська, Іоанівська, Миртова, Кордонна та вулиця Стоколосна. Остаточне рішення про зміну назв розглянуть на найближчій сесії Дніпровського. Міськради. Українцям готують штрафи за порушення комендантської години. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, що пропонує запровадити грошове покарання за порушення умов воєнного стану. Йдеться про суму від 170 до 340 гривень, які доведеться викласти з гаманця за перебування на вулиці в недозволений час. Якщо порушника затримують у межах прикордонної смуги, 5 кілометрів від держкордону, то штраф від 1700 до 3400 гривень. Пропонують запровадити адміністративну відповідальність і за недотримання режиму світломаскування, за довільний продаж алкоголю та лікарських засобів попри встановлені законом обмеження. Зрадникам бій. На Дніпропетровщині запрацював офіційний чат-бот, який допоможе виявляти та карати колаборантів. Відтепер будь-яку інформацію про любителів руського міра, які активно демонструють свою позицію у соцмережах та в публічному просторі, можна повідомляти в Телеграм. Надсилайте до чат-бота відео, фото або ж скріншоти. Анонімність поліція гарантує. Байрактар для України вже у Литві. Безпілотник Байрактар «Ванагас» у перекладі з литовської «Яструб» передадуть 6 липня. Про це повідомив литовський міністр оборони. Безпілотник укомплектований усім необхідним спорядженням. Сьогодні його презентують у литовському місті Шауляй на базі повітряних сил. А наступного дня металева пташка полетить до України. Нагадаємо, наприкінці травня Литва оголосила збір коштів на покупку Байрактара для ЗСУ. За кілька днів назбирали 5 мільйонів. Євро. Тоді Туреччина вирішила передати безпілотник безкоштовно. А до замовлених литовцями боєприпасів додала ще й снаряди від себе. Придбай мрію, допоможи українцям. На благодійному аукціоні «Прозорро» виставили оригінал малюнку Софійки Кравчук, який став ескізом для марки «Українська мрія». На картинці найбільший та найпотужніший у світі літак Ан-225, що летить до зірок. Нагадаємо, окупанти знищили мрію в аеропорті Гостомеля на самому початку війни. Сьогодні ж ця дитяча робота уособлює прагнення українців до їхньої головної мрії – перемоги над рашистами. Придбавши малюнок, ви підтримаєте людей, які через російську агресію втратили все. Гроші спрямують на рахунок всеукраїнського проєкту «Місто добра». Його мета – добудувати до холодів житло для жінок та дітей з Миколаївського дитбудинку. Аукціон 6 липня о 14:00. Дедлайн подання заявок до 18:00 5 липня за посиланням, яке бачите на екрані. Світові зірки з Україною. Голівудська зірка Кейт Бланшетт висловила солідарність українському народові. Австралійська актриса та посол ООН доброї волі з питань біженців одягла костюм у синьо-жовтих кольорах. Створив вбрання у відтінках українського прапору американський бренд Grayscale. Фото зірки у стильному образі опублікувала стилістка, яка працювала над ним. Цей синьо-жовтий костюм продадуть на благодійному аукціоні, а отримані кошти направлять на підтримку постраждалих у війні, яку розв'язала Росія. Жінка, що летить над містом. У середмісті Праги з'явилась скульптура, присвячена українським матерям. Робота називається «Вінок». Її створили на підтримку матерів, які постраждали від російського вторгнення. Авторкою скульптури стала чеська художниця Вероніка Псуткова. На металевій інсталяції зобразили жінку у вінку із розправленими руками.
Найдорожча ін'єкція у світі. Міністерство охорони здоров'я України вперше отримало препарат «Спінраза» для дітей зі спинально-м'язовою атрофією. Понад 150 флаконів ліків розподілили між 13 українськими лікарнями. Для пацієнтів вони безкоштовні. Але один флакон препарату коштує понад 100 тисяч доларів. Спінально-м'язова атрофія – це рідкісна генетична хвороба. Вона пов'язана з мутацією генів та позначається на білку, що відповідає за роботу кінцівок, м'язів та дихальної системи. Поступово м'язи стають слабкими і недуга приковує хворого до візка або ліжка. З 10 тисяч новонароджених СМА вражає 1-2 немовлят. В Україні такий діагноз мають понад 200 дітей. На інший материк – без ковід-сертифікатів. З 6 липня Австралія скасовує всі ковідні обмеження для туристів. Таким чином, тамтешня влада сподівається зменшити черги в аеропортах країни, а також залучити більше іноземних кваліфікованих працівників і мандрівників. Однак у літаках, які прямують до Австралії, маски залишаються обов'язковими. Нагадаємо, з початку пандемії коронавірусу там діяли одні з найсуворіших у світі карантинних обмежень. Майже 2 роки країна Кенгуру залишалася повністю закритою для іноземців. Польоти на дронах, майстер-класи з робототехніки, а ще пізнавальні лекції з астрономії, фізики, хімії та археології. У Дніпрі півсотні дітей з Маріуполя пройшли 4-денний курс від громадської організації «Ноосфера». Все відбувалося на 3 локаціях на території ДНУ. Які активності там проходили і чи сподобалося дітлахам? Наші журналісти відвідали разом з ними заняття. З коробкою різнокольорових деталей за столом 12-річний Семен. Хлопець каже, з усіх частинок десь за годину може скласти робота, який сам переноситиме предмети. Цьому хлопець раніше ніде не навчався, хоча й зізнається, у конструкторських справах не новачок. Збирав конструктори, але не такі цікаві, як це тут. І як програмувати треба, це не звичайний конструктор, це більш цікаве, увлекательне. Захопити увагу підлітків і відволікти їх від війни – це й було основною метою, каже викладачка з робототехніки Тетяна Ковальова. Разом із дітьми вона збирала конструктор вже 3 рази. То що й в четверте у них все вийде, не сумнівається. У нас молодь дуже потужна, тому буквально декілька хвилин пояснити. Головна задача дітей – це просто включити максимальну увагу. І вони дуже швидко все схвачують. А це вже на іншій локації найменшенькі скупчились біля дронів. Спершу усі стоять тихо, та тільки-но коптери починають літати, емоції діти не стримують. Мати 4-річного хлопчика каже, таке дозвілля сина їй до душі. На цих літніх канікулах вона постійно шукає варіанти, як зайняти малого. То, що діти зараз не ходять в дитячий сад, сидять вдома, сходять з ума, і тим більше після емоціонального стану, після Маріуполя, дуже довго не могло наладитися, тому ми при першій можливості попали сюди в цей лагерь. Дитинку дуже подобається. А тут діти малюють просто небо. Викладачка їм дала завдання створити власний дизайн ракети. Фантазію, каже, не обмежувала. Вони могли використати усі кольори, які вони бачать. Дехто зробив веселку, дехто зробив квіточки і так далі. На 3 локаціях зібрали півсотні дітей, розповідають організатори. Усі вони з Маріуполя. І тут взяли участь у розважальній 4-денній програмі. До програми входять різні майстер-класи. Це і майстер-класи з робототехніки, з ракетомоделювання, з розробки комп'ютерних ігор, а також пізнавальні лекції з астрономії, хімії, фізики і навіть інноваційної археології. Після курсу всім учасникам сертифікати. Та педагоги та лектори кажуть, головне, що діти поспілкувались між собою і хоч на мить забули про жахи війни. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Варіації цієї страви безліч. Кожна українська господиня точно знає її рецепт і хоч раз готувала. Йдеться про смачний символ України – борщ, а віднедавна він ще й під захистом ЮНЕСКО як культурне надбання України. Рецепт борщу в українських сім'ях передають з покоління в покоління, а деякі навіть тримають у таємниці. Одну з таких ми сьогодні розкриємо. Наша журналістка Дар'я Пшенична разом зі своєю мамою поділяться рецептом некласичного українського борщу – холодного та з рибою. Записуйте рецепт.
Український борщ – це не тільки візитівка та гордість нашої країни, але й символ творчості, сили і стійкості українців, вважає ЮНЕСКО. Тому з липня наш борщ офіційно наш і внесений до списку нематеріальної культурної спадщини. Бути байдужим до цієї густої та наваристої страви неможливо, тому у нашій родині готують його часто, а влітку – за нестандартним рецептом. Всі звикли його їсти гарячим, з м'ясом та сметаною. А ми сьогодні покажемо вам варіант літнього холодного борщу. А головною його відмінністю буде те, що готується він не з м'ясом, а з рибою. Інгредієнти літнього борщу майже не відрізняються від класичного. Картопля, капуста, морква, буряк, томат, квасоля та зелень, а ще… А головний інгредієнт нашого сьогоднішнього холодного борщу – це карасики, до речі, яких ми спіймали самі. Спершу підготуємо овочі. Очищуємо та нарізаємо буряк, картоплю та натираємо цибулю і моркву. Після того, як ми підготували всі інгредієнти, в першу чергу ми обсмажуємо буряк на соняшниковій олії. Тепер черга риби. Моя матуся обробляє її методом карбування. Цей метод полягає в тому, що на рибі ми робимо дрібні такі надрізи, для того, щоб, коли ми обжарювали рибу, міленькі кісточки обсмажилися добре і були м'якими. Рибу підготували, але пам'ятаємо і про інші процеси. За маминою порадою, усе потрібно робити ледь не одночасно. Проте поспішати не варто. Наш буряк обсмажився, і ми вкидаємо його в киплячу воду. І на цій же сковорідці обсмажуємо цибулю і моркву до золотистого кольору. Коли засмажка стане золотистою, додаємо томат або ж томатну пасту. Паралельно смажимо рибу. Її можна брати будь-яку, орієнтуючись на ваш смак, або ж замінити консервами. Так смак борщу буде ще насиченішим, а бульйон – наваренішим. Доки риба смажиться, до борщу додаємо картоплю та болгарський перець. Коли картопля стала м'якою, додаємо до неї томатну заправку. А слідом і капусту. Вже майже за хвилинку наш борщ буде готовим. Тож додаємо до нього наш основний інгредієнт – рибку. Додаємо її в самому кінці, щоб вона віддала свій смак, але не розварилася. І наостанок – зелень. Її ми додаємо і в сам борщ, і в тарілку. Наш борщ готовий. Їсти його потрібно обов'язково холодним. Тож знімаємо його з плити і даємо охолонити декілька годин. Найскладніше у приготуванні холодного борщу – не процес, а дочекатися його охолодження. Наш борщик вже декілька годин настоявся, охолонув і нарешті можна його скуштувати. Аромат такий, що просто неможливо встояти. І на смак чудовий. Однозначно рекомендую. Дар'я Пшениш, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Нагодуй тваринку. Мешканці райончику, що на лівобережжі Дніпра, запустили флешмоб. Місцеві мали зняти та опублікувати відео, як годують тварину з вулиці. За це отримували символічні подарунки. Про корисну ініціативу далі розкаже Вікторія Вахрушина. Знайомтесь, це французький бульдог Кевін. Йому рік. І саме він став ідейним натхненником для флешмобу «Нагодуй тваринку», який організував його господар Вадим. Хлопець полюбляє тварин і за можливості їм допомагає. Коли люди були сконцентровані всі на допомогу людям, переселенцям, гуманітарні штаби, волонтери, всі, якби, ну, це нормально, забули про животних, про дворових, в першу чергу, животних. Я предлагал Ольге, это администратор райончика, чтобы мы сделали такой флешмоб, потому что кормили дворовых собак и котов. Флешмоб в чем заключается? Чтобы это было креативное видео. Это может быть даже просто снять селфи, как ты кормишь дворового кота, и он тебя там лизнул, возможно. На добру справу хотів надихнути інших мешканців району, тому першим виклав відео, де годує чотирилапих. З реалізацією задуманого допомогла пані Ольга. Вона заохотила в соцмережі. У мене якось в голові сложилась концепція цього флешмоба. Я предложила жителям нашего райончика снимать и то, как они кормят уличных животных, и то, как они кормят домашних животных. В общем, чтобы показать всем, что мы, украинцы, любим животных.
наши воины постоянно снимают это на видео, вдохновляют нас. Мы решили тоже их поддержать. Долучилася до доброї справи і дніпрянка Тетяна зі своєю чотирилапою Марсі. Майже щодня пригощає смаколиками дворових котиків і собачок. Її ж улюблениця полюбляє насіння. Дивилися фільм з чоловіком, він дуже полюбляє насіння лускати. І вона його обожнює. Вона сидить і отак заглядає йому в очі, і він її лускає і в ротик. Я тихенько зняла і виклала. На мою думку, а вже ж потрібно годувати не тільки своїх звірів, а й кішок, собачок, голубів, усіх. Бо хто ж їх не нагодує, як не ми. Надіслала свої відео, як підгодовує вуличних тваринок і Кіра. Зазначає, люди на районі, де вона мешкає, чуйні. Тут чимало місцевих мешканців, небайдужих до пухнастиків. Та каже, рада, що такі флешмоби надихають ще більше людей. На мою думку, це може допомогти заохочити брати участь людей в таких флешмобах. Навіть якщо подивитися зараз соціальні мережі, то дуже часто молодь спонукає якимось чином допомагати людям, тваринам, саме показуючи на своєму прикладі, допомагаючи власноруч. За кращі фото та відео учасникам флешмобу – символічні подарунки. Їх виготовляє Марія – переселенка з Маріуполя. Патріотичні брелки, браслети і намиста – не лише на презент, їх дівчина і продає. Через події ми остаточно вирішили, що ми повинні проявляти свою громадську позицію. І цим самим ми можемо допомагати людям робити те саме, та 10% від прибутку ми відправляємо на ЗСУ. Тим самим ми наближаємо нашу перемогу. Ми надали на конкурс 4 прикраси, 3 браслети та один брелок. Загалом до флешмобу «Нагодуй тваринку» долучилася більш ніж сотня місцевих мешканців. Організатори планують і надалі продовжувати акцію. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». У річці Дніпро впав рівень води. Ця новина вже облетіла соцмережі. Користувачі почали фільмувати на телефони берег водойми та викладати в інтернет. Утім, місцеві знавці аквакультури кажуть, причин для занепокоєння немає. Риба у Дніпрі не гине, та й кисню достатньо. А на рівні води могли позначитися кілька факторів. Наступило літо, і, як завжди, у нас період такий маловодності. Почали працювати, ви знаєте, на сьогодні гідроелектростанції в потужному такому режимі. Ми постачаємо електроенергії на захід. І склалися такі кілька речей, мабуть, які призвели до того, що рівень все ж таки в наших водоймах впав. Ярослава Магмучих, Анна Рижикова та Михайло Кохан. Три спортсмени із Дніпропетровщини представлятимуть Україну на міжнародній арені. Вони поїдуть у США на чемпіонат світу з легкої атлетики. Змагання проходитимуть з 15 до 24 липня у штаті Орегон. Загалом у команді синьо-жовтих цьогоріч 22 атлети з різних куточків України. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтеся з відкритим. Ми мужня країна, Україна.